7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Сьогодні мають оприлюднити результати аналізу води в річці Рось на вміст хімічних речовин. Про це повідомила Держслужба з надзвичайних ситуацій. У відомстві нагадали, що з 23-ї години в Білій Церкві на Київщині припинили водозабір. Запасу води в місті має вистачити на добу, за необхідності її підвозитимуть. Рятувальники також рекомендують не купатися, не ловити рибу та не випоювати худобу в акваторії Росі. Аварія у Вінницькій області сталася напередодні. Автомобіль без номерних знаків, який нелегально перевозив інсектициди, перекинувся і впав у річку. Уся риба в ній загинула, а хімікати течією понесло далі. Від учора у Білій Церкві масово вимикають воду. Автомобіль і каністри з хімічною речовиною підняли на суходіл. Техногенна комісія визначає подальші дії. У поліції розповіли, хімікати викрали з агропідприємств області. Відкрите кримінальне провадження. Ворог і далі порушує мінські домовленості на сході. Минулої доби 14 обстрілів. Окупанти гатили по наших позиціях з артилерійських систем, мінометів і гранатометів. Застосували також озброєння бойової машини піхоти, гранатомети різних систем, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Найбільшу кількість обстрілів зафіксували на Донецькому напрямку. Втрат у нашому війську немає. На кожен обстріл противника підрозділ об'єднаних сил відповідають адекватно. На передовій напередодні побував наш кореспондент Геннадій Вівденко. Його репортаж далі. Вставляємо карту пам'яті, підключаємо телефон. Командир роти позивний «Фартовий» тільки-но привіз коробку з пошти з безпілотником до місця неподалік своєї позиції. Витратив на нього власну премію за знищення бойової техніки противника. Премія була в малому розмірі. Це було прийнято моїм рішенням. Безпілотний літальний апарат, квадрокоптер, за допомогою якого ми зможемо більше аналізувати дії противника. Все відбулося позаминулого місяця з відстані майже в 3 тисячі метрів. Допомогла обладнана нашими єдина система оптичного нагляду за противником. Фартовий влучив керованою ракетою у вантажівку російських найманців з боєкомплектом. Йому премії б не вистачило на вкрай важливий коптер. Допоміг командуючий об'єднаних сил, надав заслуговану премію. Фартовий захищає батьківщину з початку визвольної війни на сході. Коптер дуже важливий, тому що місцевість повністю все позеленіла, видно тільки противника спереді. А що робиться в глибині оборони противника, не видно. Це за допомогою нього ми зможемо побачити все, що він там планує і робить. Фартовий тільки-но сам закінчив курси управління квадрокоптером. Зараз планує навчити помічника-побратима. Є нагальна потреба. Знову наші траншеї обстріляли з великокаліберної артилерії. Побратими Фартового на передовій показують свіжі вирви із заборонених калібрів ствольних гармат та мінометів. Прильотів було десь 15. Також під час обстрілу вівся вогонь зі стрілецької зброї та крупнокаліберних кулеметів. Заборонено з мінськими домовленостями і використовувався противник. Тур пустили, не було цього. Ну, це вже... Ну, у нас було предупреждено, що завезли їм тури і будуть роботи. У районі північніше нашої Авдіївки готуються до загострення ситуації. Противник риє окопи впритул до наших позицій. Ротний командир Фартовий не шкодує, що витратив свою бойову премію на таку ключову перевагу на своїй ділянці оборони України. Працюємо на перемогу, і я вважаю, що він нам дуже пригодиться. Він буде корисніший тут, чим я ці гроші потрачу на себе. Геннадій Вівденко, Сергій Місоєдов, Ігор Щепет, телеканал «Інтер» із Донецької області. До Бангладеш вилетіла українська консульська група. Мають з'ясувати деталі затримання 6 українців, яких звинувачують у шахрайстві. Напередодні в адміністрації президента зустрілися з родичами затриманих. З'ясувалося, 29 травня 6 українців вирушили з Бердичева у туристичну подорож. За 2 дні зв'язок з ними урвався. А згодом повідомили про їхнє затримання. Поліція звинуватила українців у махінаціях з банківськими картками. Нібито вони діяли у складі злочинної групи разом із громадянами Румунії та Болгарії.
Україна офіційно відреагувала на політичну кризу в Молдові і застерегла щодо сценарію федералізації. Київ закликав представників Кишинева уникати силового протистояння і запропонував виступити в ролі посередника для залагодження суперечки між Демпартією, яка отримує контроль над урядовими інституціями, та новообраним урядом на чолі з Майєю Санду. Нагадаю, нині у Молдові урядова криза. Парламент розпущений, але депутати розходитися не збираються. Політичні супротивники закидають одне одному узурпацію влади та закликають своїх прихильників виходити на вуличні протести. Що спричинило цю ситуацію, розкаже Катерина Кравець. Ця історія триває від лютого, коли після парламентських виборів у Молдові жодна з політичних сил не отримала достатньої кількості голосів для формування уряду. За законом, на створення коаліції відводилося 3 місяці. По закінченню цього терміну, а саме 7 червня, президент Ігор Додон мав би розпустити парламент та призначити нові вибори. Однак робити цього не став. Ба більше, 8 червня, тобто вже після дедлайну, у парламенті проголошили заявою про нову коаліцію, куди увійшли проросійська соціалістична партія Додона та проєвропейський правий блок АКУМ, від якого на посаду прем'єра вже висунули Майю Санду. Коаліціянти – раніше непримирені ідеологічні супротивники, у такому союзі нічого дивного не вбачають. Люди, які живуть в Молдові, відрізняються поглядами, ідентичністю, геополітичними особливостями. Але те, що сталося в парламенті, доводить, що ми можемо знайти речі, що нас об'єднують, тому що це те, що нам потрібно тут, вдома, в Молдові. Я впевнений, що ефективність нового уряду залежить від вас і можливостей Майї Санду. Натомість Конституційний суд Молдови тимчасово відсторонив Додона від влади, наділивши президентськими повноваженнями прем'єра Павла Філіпа, члена Демократичної партії. Той, попри запізніле створення коаліції, підписав указ про розпуск парламенту та призначення нових виборів. Та новоспечена парламентська більшість розходитися не збирається. Ми звертаємося до всіх державних робітників і працівників правоохоронних органів з проханням ігнорувати незаконні накази тих, хто намагається узурпувати владу. Парламент Молдови, обраний 24 лютого 2019 року, вимагає від Демократичної партії вилучити своїх найманців з державних установ. Тим часом прихильники Демократичної партії вже встановили намети під владними будівлями в Кишиневі та закликали усіх небайдужих стати на захист демократії в країні. Катерина Кравець, новини, телеканал Інтер. Нинішній президент Казахстану Касим Жомарт Токаєв перемагає на виборах глави держави. За підсумками екзитполів, він отримав понад 70% голосів. На другому місці – опозиційні політики Амірджан Косанов та Данія Еспаєва. Вони мають 16,5% відповідно. Активність виборців сягнула 77%. Нагадаю, позачергові вибори відбулися на тлі гучних акцій протесту. За день на демонстраціях в Алматы та Нур-Султані затримали близько 500 людей. Вони виступали проти відомих наперед результатів голосування. Зв'язок в обох містах працював із перебоями, у столиці перекрили рух центральними проспектами. Щорічні військово-морські навчання «Балтопс» за участі суден із 18 країн-членів НАТО і партнерів блоку почалися в акваторії Балтійського моря. До маневрів залучили майже півсотні кораблів і підводних човнів, 40 літаків і вертольотів та 8,5 тисяч військовослужбовців. У рамках навчань заплановані десантні операції, а також боротьба з надводними і підводними силами потенційного противника поблизу кордонів Росії. Триватиме вишкіл до 21 червня. Шестеро людей загинули і 16 зазнали травм внаслідок масштабної ДТП у Польщі. Поблизу міста Щецин на північному заході країни зіткнулися 6 легковиків і вантажівка. Після зіткнення спалахнула пожежа, автошляхи в районі аварії перекрили. 4 постраждалих доправили до лікарні. Одна людина у критичному стані. Що спричинило цю трагедію, ще невідомо. Голяка на велосипеді. Близько сотні людей без одягу проїхалися вулицями Мехіко. Такий захід у мексиканській столиці влаштовують щороку. Цього разу своїм зовнішнім виглядом учасники вирішили привернути увагу до засилля автомобілів. Двоколісний транспорт у місті ще недостатньо популярний, тож велосипедисти часто наражаються на небезпеку. Поки що це все. Наступний випуск вийде о 8 годині. Тоді побачимося. До зустрічі.